13:35 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. В студії Анастасія Гребінь. Вітаю! Зранку біля Йосипівки по трасі Київ-Чоп сталася аварія за участі двох автівок. Про це розповів патрульний Ігор Іванюк. У Шкоди лопнуло колесо, автівка зупинилася і в неї в'їхала Тойота. В останній травмувалося двоє людей. У нашому випуску розповідь жінки-родичів, якої репресувала радянська влада. Родина Луковець приїхала до Волині із Чехії. Тут вони вирощували хміль. У 1930 році прадіда Олени разом із родиною вивезли з Волинської області до Тайришу, Іркутська область. Мій прадід дусь прийшов з бурів, він не витримав, у нього не витримало серце і він помер. Вся сім'я залишилася вже без батька і моїй бабусі на той час було всього-навсього 19 років. Вони відмовилися віддавати все своє господарство в колгосп. І в березні 30-го року ночі зі всіх сторін був оточений будинок і їх всіх посадили на вози до Черняхова, з Черняхова в скотських вагонах і їх також відправили до Тайшету. Мені це бабуся розповідала тільки уривочками, і то я собі не могла уявити, як таке могло відбуватися. Спогади нащадків волинських чехів дивіться у наступних випусках новин. Нагадаємо, цього дня у 1938 році у Житомирі за сфабрикованими справами НКВС розстріляли 78 етнічних чехів. У Житомирському військовому інституті імені Корольова «Всеукраїнський» розпочався змагання військово-патріотичних клубів «Соколята України» та «Спартакіада школярів міста». Клубів «Соколята України» та «Спартакіади» з допризивної молоді шкіл міста. З Вінниці ми приїхали на змагання «Соколята України». Беремо участь тут уже третій рік. Дуже подобається все. Були призові місця, того року зайняли третє місце з рукопашного бою. Команда 10 чоловік, збірна Вінницької області. Так, ми з Кіровоградської області, ми минулих два роки займали перше місце. І якщо в цьому році ми займаємо перше місце, то цей кубок залишається на постійне вже на Кіровоградщині. Це буде третій кубок, який залишиться на Кіровоградщині, тому що минулих 6 років ми вже вигравали ці змагання. 6 років поспіль і два кубки вже таких на Кіровоградщині ми і маємо. Ті роки вигравали вже ці змагання по соколятах України 6 років поспіль і два роки вже цей кубок теж з нами. Ми практикуємо прикладні види спорту, такі як рукопашний бой, п'ятиборья і семиборья. На даний час у нас дуже висока підготовка команди. Ми плануємо стати також першим, щоб забрати цей кубок. І на даний час ми готуємося на кубок генерала Кульчицького. В цьому заході беруть участь учасники військово-патріотичних клубів з усіх регіонів України, а також команди школярів шкіл міста Житомира. Загальна кількість учасників – 230 чоловік. Триватимуть змагання до 6 жовтня. Житомира. Чому ви тут? Приїхали приймати участь в змаганнях «Соколята України», відстоювати гідність нашого міста. Що ви плануєте показати? Нашу майстерність, витривалість, спритність і всі наші найкращі якості. Показати нашу боротьбу, рукопашний бій. Поза тому році було друге місце. Також займали раніше перші місця. Ну і зараз теж плануємо якісь призови взяти. Детальніше про всеукраїнський збір змагання «Соколят України» у наступних випусках новин.
Далі інформація від синоптиків. Сьогодні, 3 жовтня, у Житомирі та області очікується хмарна і прохолодна погода без опадів. Вітер західний 4-8 метрів за секунду, місцями із шквалистими поривами. Температура повітря в день становитиме 9-11 градусів тепла. Це все на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 17-й. Також слухайте наші новини на хвилях обласного радіо «Житомирська хвиля» о 17.10 та 17.50. Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Facebook та офіційному сайті. Побачимось!